Моргенштерн знову хоче в Україну. В кінці квітня російського репера Моргенштерна внесли до чорного списку. В СБУ заявили, що одіозний співак не зможе перетнути кордон, тому що його діяльність загрожує безпеці країни. Та й сам виконавець в одному з інтерв'ю зізнався, що боїться летіти до нас. Тепер Моргенштерн передумав і подав позов на СБУ. Моргенштерн судитиметься з СБУ, бо дуже хоче в Україну. В Крим давай. Блін, я би з радістю в Крим, але, к сожалению, в реальному мірі существующем, якщо я туди з'їжджу, то мене в Україну потім не пустять. Учора до адміністративного суду міста Києва надійшов позов від Алішера Валєєва. Таке справжнє ім'я виконавця до Служби безпеки України. Крім цього, Моргенштерн хоче, щоб суд прибрав його ім'я зі списку осіб, які загрожують національній безпеці України. Алішерка, мене зовут. Привіт. Ганьба! Ганьба! Ой, ви так нас кричали, так заждались. У кінці минулого року стало відомо, що Моргенштерн планує тур трьома містами України. Ще на початку цього місяця мали пройти концерти у Києві, Харкові та Запоріжжі. Харків! Легендарний Харків! Легендарний Інформація про приїзд Моргенштерна обурила українців. Це й не дивно, адже Моргенштерн відомий не тільки своїми піснями, а й гучними висловлюваннями про Путіна. Часто говориш, що Путін красавчик. Раніше на своєму концерті в Одесі, який співав із ним трауру за загиблими у пожежі в Одеському коледжі, Моргенштерн зі сцени заявив, що день трауру – показуха. Я вважаю, йобана, не просто показуха. Просто йобана показуха. Давайте устроїмо вместо дня траура день, блядь, крика, с**яли пожарних проверок нету скоро. Побачивши, що в Україні його не чекають, Валєєв вирішив скасувати концерти і зізнався, що йому страшно сюди їхати. Зараз ми взагалі не поїдемо, тому що там починаються якісь штуки прикольні. І, видимо, всі опять будуть переноситися концерти, тому що більше половини артистів вже всі перенесли. От, і особливо після історії з Одеси, я думаю, ти пам'ятаєш. Ну, да. Мені зараз, мені правда страшно банально, я не буду врати, мені страшно їхати туди. І не даремно. Вже за декілька днів, 29 квітня, СБУ заборонила йому в'їзд в Україну. Чи відкриють провадження за позовом Алішера Валєєва, поки що невідомо. Наразі цим питанням займається суд. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.